Англійська модельєр Стелла Маккартні порекомендувала відмовитися від прання одягу. 47-річна засновниця знаменитого модного будинку Стелла Маккартні висловилася на тему прання та хімчистки одягу. Так, за її словами, в ході навчання у культовій школі кравецької майстерності вона навчилася доглядати за тканинами, які найчастіше використовують у пошиті жіночого та чоловічого одягу, та з'ясувала, що речі не бажано прати. Головне правило костюма – на замовлення не прати його, просто не чіпайте. Бруд повинен висохнути, після чого його потрібно зчистити сухим методом, говорить Стелла. А ще я би порекомендувала не змінювати ваш бюстгальтер щодня і не кидати речі у пральну машину лише тому, що вони були одягнуті один раз. Я сама дуже відповідально ставлюся до особистої гігієни, але я не фан хімчистки або будь-якої чистки в принципі, каже модельєр. Вона також зазначила, що невід'ємною частиною принципів її модного бренду є повна відмова від натуральної шкіри, хутра та ПВХ.